По-перше, компанія ця, я думаю, що не місцевого рівня. Вони працюють за кордоном, вони працюють в більшості регіонів. Це тисячі робочих місць, створюються нові робочі місця, і це все відбувається в умовах війни. Але для мене це ще і соціально орієнтований бізнес, це підтримка Збройних сил України. І на сьогодні, ну, для мене важливо їх в тому числі не лише, що вони одні з найбільших платників податків в області, але, як на мене, вони також виховують покупців, споживачів, вони виховують ставлення до бізнесу, ставлення з боку держави, з боку правоохоронних органів. Це прозорий бізнес, і вони сьогодні вийшли в тому числі за міжнародний ринок. І я думаю, що таких бізнесменів треба вітати, перш за все, треба підтримувати і допомагати. Тому ми сьогодні, перш за все, готові подякувати їм, тому що вони сплачують навіть в умовах війни на рівні податків мільярди.